Знімає номерний знак з машини та викидає у смітник. Так двірничка, яка прибирає центр Івано-Франківська, повелася із автохамом. На відео, відзнятому очевидцем, видно, машина припаркована на тротуарі, і бабуся, очевидно, вирішила з цим не миритися. Місяць тому ця ж пані поламала задній склоочищувач однієї з машин. Дорога автівка також стояла на тротуарі і заважала прибирати.